Ці люди – мешканці однієї з київських багатоповерхівок у центрі міста. Утім, живуть наче на смітнику. Розповсюджувати смороду та бруду у будинку – 80-річна сусідка. Жінка куперсається на усіх найближчих смітниках, а знайдений мотлух – зносить додому. Її помешкання нині більше схоже на сміттєзвалище. Від такого сусідства люди у найближчих квартирах задихаються. Кажуть, навіть мухи через вентиляційні системи тікають до них. Вместо того, щоб витяжкою працювати, ми постійно її закриваємо сіткою, тому що отуда прилітають мухи, мабуть, щоб спастися від смерті. І від того тут знаходять смерть свою, все одно у свіжому повітрі. А зараз трошки сонечко пригріє, ми заліпимо повністю скотчем, що тут у ванні не можна буде помитися. Квартира завалена мотлухом настільки, що жінка не може навіть відчинити помешкання. Не вдається це зробити і нам, бо біля дверей – пакунки зі сміттям. А можу я попробувати відкрити двері? Ну і попробуй. Так, давайте. Ой. І все. Із господаркою доводиться говорити через щілину у дверях. Пояснює, усі речі збирала протягом 40 років, що живе у цій квартирі, і прощатися з ними не збирається. Це все за те, що я прожила тут 40 років, понемногу накопилося. Нічого тут не воняє. Що вам воняє? От ви слышите, воняє? Свіжий воздух йде. Я вже понемногу розбираю все. І нічого тут не воняє. Сусіди розповідають, асортимент, що збирає жінка, як мінімум дивний. Приміром, вдома зберігає кістки від оселедців. Кульошки вибрасують, ванни тягнуть. Бумаги, різні бутилочки. Риба якась зайшов, як-то кості сложені навіть. Риба об'їжджена, косточки ось ці всі такі, із селюдки сложені навіть. Квартира забита мотлухом настільки, що бабуся не може дістатися навіть власного туалету. Тож вирішує проблему, як може. Якщо за маленьким, вона якось в бутилки виносить, а за 5-літрові бутлі обрізає, і ви бачили, люди виносять, і буває розливає в ліфті. Вона в туалет не ходить, в неї все захламлене. Окрім запаху, сусідів турбує і живність, яка почала активно розвиватися у всіх найближчих квартирах. А вонь яка? А таракани? Таракани взагалі по сусідам кричать, що таракани розвела. А що нам робити, я не знаю. У місцевому ЖЕКу про проблемну мешканку знають. Його працівники навіть приносили жінці приписи з вимогою прибрати у помешканні. Але далі піти не можуть. Кажуть, навіть переступати поріг квартири не мають права, оскільки це приватна власність. Ну як частна квартира, що ми можемо тільки припис вручити, щоб вона прибрала в себе в квартирі все. Її право, це її частна собственність. Не мають права наглянути і із Держсанепідслужби. Тож головний санітарний лікар радить у таких випадках звертатися на гарячу лінію міської державної адміністрації. Чиновники мають скликати спеціальну комісію, а далі позиватися до суду. Орган державної влади, на яку звернулася, ініціює під егідою місцевої влади скликання комісії за участю відповідних експертів. Комісія розглядає дане питання та приймає рішення. Звертається до суду щодо прийняття вже судового рішення щодо дотримання законодавства. У столиці було вже кілька прецедентів, коли за рішенням судів за антисанітарію у власників квартир просто відбирали помешкання. Утім, це скоріше винятки. У більшості випадків сусіди залишаються наодинці із смородом, брудом та антисанітарією.